Це Віталій Уманець із міста Олександрії Кіровоградської області. Об 11 годині прийшов до Тернопільської міської ради, щоб тимчасово змінити місце голосування на парламентських виборах. Чому тут голосую в Тернополі? Тому що допомагаю своєму другу на виборах. Вийшло реєструватися останній день, бо купа справ. Кожного дня якісь у нас завдання, зустрічі з виборцями, тому так от згадали останній момент, тому прийшли сьогодні. Тільки що прийшли і буквально відразу сіли, почали писати заяву, 5 хвилин. Просто паспорт, пишеш заяву і через 5 хвилин повідомляють, коли маєш забрати заяву. Працівник відділу ведення державного реєстру виборців міськради Тетяна Коваль каже, посвідчення, з допомогою якого Віталій Уманець зможе голосувати на тій дільниці, на якій хоче, він отримає завтра. Це посвідчення, в якому вказано, куди людина змінила місце свого голосування, і людина з цим посвідченням, з паспортом для свого, там пише вулиця, куди вона має йти, вона підходить на дільницю і голосує вже. Швидше було менше людей, і ми могли зразу його опрацьовувати і віддавати людині особисто. А оскільки людей більше, треба паралельно опрацьовувати, була б дуже велика черга, в зв'язку з тим ми для зручності віддаємо наступний день. В 16:45 за півгодини працівники Тернопільської міської ради завершать приймати заяви громадян на зміну місця голосування на парламентських виборах. Зараз заяви пишуть троє людей. Це Василь Кулик, тернополянин, каже, прийшов написати заяву на зміну місця голосування, бо у день виборів не зможе бути у Тернополі. Їду в Карпати з внучкою на відпочинок. Планую голосувати в Франківській області. Ще до 15 липня збільшується кількість виборців, які міняють місце голосування. Зараз, на відміну від президентських виборів, люди міняють місце голосування в зв'язку з відпочинком, відрядженнями, так як весною міняли місце голосування в зв'язку з навчанням, роботою і іншими такими більш, скажімо так, робочими питаннями. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.